Вітаємо вас в домі Франка, місці, де не тільки творяться, але й обговорюються ідеї, і місці такого досить широкої культурної атмосфери. Сьогодні день народження Богдана Ігоря Антонича, і виявилося, що немає кращого місця для того, щоб пошанувати його пам'ять, аніж дім Франка. Очевидно, через те, що у Львові зараз немає такого якогось прямого антоничівського місця, чи то музею, чи місця пам'яті, я маю на увазі приміщення, так? Окрім тих місць в міському просторі, могили на Янівському цвинтарі, будинок на вулиці Городоцькій, який є в приватній власності, чи якихось інших місць, де Антонич читав книжки, де він навчався, де він спілкувався і зустрічався з колегами. Але насправді те, що сьогодні ми є в домі Франка, є символічно. Символічно через те, що обоє вони представляли в тому загальноукраїнському літературному процесі Галичину. Але з іншого боку, прикметно тим, що обоє вони були соборниками. І коли, наприклад, ми скажемо таке достатньо загальне означення, що Антонич був продовжувачем Франка, то в цьому буде певна рація, власне, в контексті соборності, розуміння цілісності українського літературного процесу, розумінню цілісності тих культурних цінностей, які є в нас, в нашій культурі. Деякі дослідники ще в 60-х роках ХХ століття називали Антонича другим після Івана Франка найвидатнішим письменником, якого дала Україні Галичина. Це створювало в публіцистиці ефект такої, власне, величі, розуміння канону. Але я думаю, що недоцільно розбудовувати дискурс величі, більшої величі, меншої величі, бо і Франко, і Антонич є, кожен з них є великий по-своєму. Це й інші критерії великості. І тут, власне, сьогодні нам радше йдеться про цю символічну тяглість. Тяглість, про яку, я сподіваюся, ми ще сьогодні поговоримо. Тяглість поетичної традиції, тяглість локальної традиції, міського тексту, галицького тексту, львівського тексту. І, власне кажучи, пошанування Антонича, намагання якось відзначити його день народження, чи зрештою день смерті, цьогоріч у липні було 80-річчя від дня його смерті, воно не може бути якимось формальним, воно не може бути якимось штучним, воно не може бути сповненим якоїсь фальшивості. Хочеться так відсвяткувати цей день народження, аби він був максимально наближений до образу цієї людини. Уявити собі, як би ця людина потенційно могла би його відсвяткувати. Саме тому сьогодні ми запросили вас до дому Франка для того, щоб створити таку певну антоничівську ауру. Окрім всього іншого, це є дуже атмосферний митець. Митець дуже тонких сфер. Митець, який любить, як той павучок, плести дуже такі тонкі-тонкі ниточки, які легко зруйнувати. Але нам хочеться вслід за ним їх плести. Митець, який дуже любив рефлексувати. Першокласний інтелектуал, людина, яка, напевно, чи не найкраще створила теорію мистецтва в Галичині серед українського середовища, і, зокрема, у Львові. Людина, яка любила пісні, людина, яка в літературі, і не тільки в літературі, була достатньо синестезійною. Саме тому сьогодні ми ділимо нашу подію на дві частини. На частину інтелектуальну і частину мистецьку. Обидві достатньо важливі для Антонича. Після того, як закінчимо нашу інтелектуальну частину, то запросимо вас до сусіднього залу, до літературної експозиції, яка від мене є праворуч, на театральну виставу. В антоничознавстві, якщо припустити доцільність існування такого терміну, є, ну, як мінімум дві такі лінії. Є дослідники, є теми і сюжети, яких можна назвати домінантними. Є дослідники, які займаються цією темою достатньо багато років, які достатньо добре знають цілісність Антоничевого обличчя, поетичного, загалом художнього, які з різних ракурсів намагаються рефлексувати про нього. Але є дослідники, які, може, не займаються ним постійно, не займаються ним ґрунтовно, але якісь свіжістю свого погляду, якоюсь незаангажованістю певною, часом пропонують надзвичайно цікаві ідеї. Несподівані ракурси дослідження, несподівані якісь спалахи можливих паралелей.
Сьогодні в гостях в домі Франка якраз така людина, Андрій Олександрович Содомора, який добре знаний нам всім як письменник, перекладач, есеїст і дослідник. І сьогодні він в іпостасі людини, яка теж цікавиться Антоничем, яка теж знає Антонича, своєрідно, зі свого боку, під певним кутом зору. Людина, яка відгукнулася на запрошення організаторів міжнародної наукової конференції, присвяченої Антоничу у 2009 році, виступити зі своїми ідеями. І сьогодні ми спровокували пана Андрія розширити свою розповідь 88-річної давності, яка опублікована, зокрема, у такому збірнику, який підготувала кафедра теорії літератури та порівняльного літературознавства університету імені Франка за загальною редакцією Миколи Ільницького, і де, власне, є есей пана Андрія. Зрозуміло, що сьогодні ми будемо говорити про Антонича і античність, але й не тільки. Я би хотів пана Андрія якраз розпочати свою розповідь з того, як ви познайомилися з Антоничем вперше, які це були часи, яка це була атмосфера, яке це було знайомство і які були ваші перші враження. Дякую, спробую якось пригадати ці свої враження, але спочатку от ви сказали про те, що про павучка, як існує нитку для свого павутиння, то мені відразу пригадався хтось сказав, я вже не знаю хто, що йому не подобається це слово «снувати», «снувати думку», «снувати бесіду», каже, то павуки тільки снують. Але мені здається, що з усіх метафор саме ця метафора найглибша, найбільше заслуговує на увагу. Та павук дійсно снує нитку, здається, самого себе, правда ж? Снує нитку самого себе для своєї павутини. А от людина снує нитку бесіди, снує нитку думки із спільного. І це надзвичайно важливо знати при будь-яких розмовах про літературу, про літературознавство. І ото, уявіть собі, є прядово, знаємо, як це є прядово, і є, а то, хто прийде, снує нитку, нитка накручується на вертено, потім тканина. Так ось це прядво, це і є те спільне, з чого кожна людина, кожен поет, кожен митець, кожен філософ висновує свою нитку, це спільне надбання. В тому спільному, і що більше того спільного, то легше снувати нитку, і то цікавіша ця нитка, повніша, і тканина виходить гарніша і цікавіша. Так от в цьому спільному, з чого, безумовно, і Антонич снував свою нитку, бо з нічого нічого не виникає, це абсолютно точна засада. І мене здивувало, що в тому спільному якось дуже мало говорить, майже не говорить, правда, про античний матеріал, з якого Антоніш снує свою нитку. Я якось взяв, здається, оці вибрані твори, розгорнув буквально навмання, забойка сторінка 400 якась, і відразу побачу думку Антоніша: «Ніщо людське не є мені чуже». І я думаю, що на кожній сторінці, на якій би не розгорнув Антонича, то ми бачимо або відразу на поверхні античний матеріал, або ж він є в глибині. І те, що в глибині, безумовно, цікавіше, аніж те, що на поверхні. Ну, моє знайомство з Антонишем почалося ще тоді з цієї книжечки, яка вийшла з передмови Дмитра Васильовича Павличка. Це був 67-й рік, так? 67-й рік, я пам'ятаю ту книжечку. Тоді мені було не дуже до читання, бо в 68-му я захищав дисертацію, це в Києві було. Ось, а десь згодом розгорнув цю книжечку, гортав і відразу лівцем записував прямо таке там на першій сторінці, записував лівцем, відмічав ті сторінки, де я зауважив щось цікаве на мене, яке зв'язано з античним матеріалом. Ну і так склалося, що на сотій сторінці, рівно на сотій сторінці, я знайшов знайшов поета, з яким я, по суті, ціле життя десь іду. Зокрема, це Горацій. Хтось сказав, що Горацій на всі випадки життя. Це дійсно так є. На творах Горація можна проілюструвати всі нюанси, тонкощі латинської граматики, всі тонкощі життя. Про що б ми не говорили, Горацій відгукнеться до нас поза 2000 літ. Так ось на тій сотій сторінці є, я дозволю собі прочитати, це ідилія. Ідилія, ось вона так звучить. На побережжі ріки Отара весь білосніжних, вітер торсає хмарами білою гривою неба, поки сивої мряки тумани умов жито не вижне.
Облий облак на облас гори, присідаємо в лебідь, плоский горбок золотом, лузькі рибоньки плюскають в рові. Де є дійсності грань, де уява є світ, но не сертум. В тускулюм добрий Горацій на рундуку мармуровім пише поему до Грації і слухає три крапки радіоконцерту. Ну, ця ідея мене дуже вразила, дуже захопила, зокрема тим, що тут є Горацій. Ну і особливо цей рядок, де є дійсності грань, де уяви є світ, но не сертом. Ну, не сертом, в точному перекладі з латини це є, це значить, годі оком вловити, но не сертом, годі оком вловити, де є грань дійсності, а де уяви є світ. Поезія Антонича, як і кожного поета врешті, важко ловити цю межу, де дійсне переливається в уявне, ну, а в Антонича цього уявного надзвичайно багато. Ну, а тепер, вже забігаючи вперед, коли ми, скажімо, бачимо Антонича в руках читачів його часу, бачимо сьогоднішніх читачів і сьогоднішній світ, стільки змін, колосальних змін зайшло в людській свідомості, в житті загалом, що десь напрошується така парафраза досить сумна. Де є дійсності грань, де комп'ютер у світ, но не сертом. Бо ця уява, цю нашу уяву витісняє комп'ютерний світ, віртуальна реальність, ось такі зміни, які зайшли, мусять вносити нашу корективу в розумінні Антонича, в його сприйманні, його поезії. Ось. Ну і ці ідеї, я не буду тут так під мікроскопом, я кажу, приглядатися, як я це робив десь в цій статті, але відразу скажу, що з цього можна висновити. Любов Антонича до колористики і до малюнку. Антонича була оця тріада, це любов до музики, любов до малюнку і любов до слова. Оця тріада така дуже цікава і вона дає дуже гарний ефект. Відразу в першому рядку ми бачимо зелене і біле, на побережжі ріки Отара увесь білосніжних, прихований контраст. Вітер торсає хмарами білою, гривою неба, синє і біле. Ну і відразу скажу, що в Антонича дуже часто виступають хмари, дуже часто, правда, хмари в різних їх таких видах і звуках навіть. Так ось, знову ж таки, забігаючи вперед, скажу, що ця любов до опису хмар, можливо, існується від Лукреція, від такої підвального матеріалу, без якого такого Антонича, який він є, ми не мали б. Лукреція, поема про природу речей. Так ось Лукреції там великі пасажі, розлоги пасажі присвячує хмарам і описує, які ж вони там ті хмари, що вони тільки не зображують. Мене завжди цікаво, а де ж ті хмари такі були в Римі, там загалом то небо безхмарне, але десь Лукреції приглядався ті хмари, його можемо назвати так з гумором першим хмаріністом. А тож і в Антоничі ми бачимо ці на полотнищі неба гарні образи хмар, які дають йому різні такі метафори. Що ще? Ну, про це я говорив, де є грань, де є дійсності грань, де уяви світ. Горацій в Тускулум не був, це з Цицероном зв'язано, але Антонич дозволяє собі на такі. Ну і добрий Горацій. Добрий, якщо ми говоримо добрий, цей епітет добрий прив'язували, звичайно, до Овідія. Овідій, це добрий поет. В його творах нема жодної якоїсь такої, на когось якогось такого. Якоїсь такої гірчинки чи якогось такого цього, а от Горація було, він писав сатири, податки кусливі. Ну, але так є в Антонича, і мене ця ідея дуже, дуже зацікавила, і від неї відштовхнувшись, я приглядався далі до Антонича. Ну, і якщо далі піде мова про те, може, хто з поетів, так? Я, власне, хотів про Лукреція більше запитати, бо ви переклали про природу речей. Антоничева «Зелена Євангелія», якщо взяти так концептуально, структурно, це теж такий своєрідний, не знаю, філософський трактат, навіть, я б сказав, у віршах, ціла система, образно-метафорична система світобудови. Під таким кутом зору теж можна глянути на цю збірку. А в «Лукреція» теж. Чи ви, коли перекладали Лукреція, робили паралелі з Антоничем? Чи воно виникло пізніше? Ні, перекладаючи Лукреція, з Антоничем паралелі не робив. Це якраз навпаки пішло. Коли я читав Антонича, то я постійно повертався до Лукреція. Я згадав Горація і Лукрецію. Значить, Антоніч йшов за Лукрецієм. У Лукреція є оця
якщо метафорою Антонича говорити, оця праперні громовиця, так? Уявлення про те, що все розпадається, Демокліт, Епікур і далі Лукреції, про атомістичну будову всього, що все, геть усе розпадається на первні, на праперні, на тільця, вони незнищенні, незнищенні. От так і людина, і її душа розпадається на ті незнищенні тільця, і в цьому Лукреції бачить запоруку стабільності світу, що ніщо не гине, все те, що у віді у першому рядку метаморфоз сказав, міняється все, а не гине. Оце не гине, додає оптимізму. Оце не гине, Лукреції взяв, Антонич взяв собі за такий девіз, оптимістичний девіз, і на відміну від Горація, який чітко протиставляв природу, яка оновлюється, його прекрасна ода «Перлина європейської лірики» до Торквата, 7-ма ода 4-ї книги, там він описує прекрасний опис весни, а далі йде «А ми, коли ми відійдемо, коли ми опадемо дослівно», він чітко протиставляє, чітка опозиція природи, яка оновлюється, і людина, яка перетвориться «Пульвіс ет умбра сумус». «Ми» – це лише порох і тінь. Порох і тінь – це не є Лукрецієві атоми, які незнищенні, а це є геть ніщо. Геть ніщо. І в цьому величезна різниця між Антонишем і Горацієм, і в цьому глибока спорідненість Антонича з Лукрецієм, де він опирається, стоїть твердо на ґрунті оцієї незнищенності природи, речей, оцьому буянні природи. Ну, звичайно, він, його уява йде далі, ніж Лукрецієва уява в нього йде оце вирування оцієї природи, незнищенної природи, одне з другого переходить, одне переходить в друге, до речі, метаморфози у Відієві, маємо в Антоніша прекрасний приклад, де є оце прямо прямий зв'язок Антонича і Овідієвих перевтілень, Овідієвих метаморфоз. Тут було би доцільно згадати Богдана Рубчака, який написав статтю «Міти метаморфоз поезії Антонича». Тут, напевно, такий, крім пана Андрія, ще один дослідник, може єдиний, який десь так античний контекст, але міфологічний, власне, намагався накласти на специфіку поетичного світобачення Антонича. А які ще поети виникають у вас, коли читаєте Антонича? Це десь у 31-му році, коли Антоничу присуджували нагороду Українське товариство письменників, і в 35-му присуджували Українське товариство письменників і журналістів нагороду, то він сказав таку дуже гарну фразу, цікаву фразу, я її виписав собі. Каже Антонич, хочу і маю відвагу йти самітно і бути собою. Хочу і маю відвагу йти самітно і бути собою. Ну, прекрасні слова. Що може бути ціннішого, ніж бути собою? Вся античність закликала передусім бути собою. Бути собою, не знеособлюватись, бути собою. Ну, йти самітно, ніби сумно, але це очевидно, так, Антонич говорив про це, реальний простір, що він десь один центр мався в літературі, але якщо ми взяти до уваги духовний простір, то він геть не був самітний, те, про що ви кажете, він йшов в прекрасному товаристві, прекрасного товариства його оточувало, це передусім, я ще раз кажу, це передусім грецькі атомісти, Епікур, Демокрит, поза жодним сумнівом, і Лукрецій, якого він читав, до речі, читав, очевидно, в оригіналі, тому що переклад Зерва йому не міг бути доступним. От далі, Далі Горацій, я вже сказав, далі Еврипід. Оця теза Антоніша, що мистецтво творить шал і розум. Оце шал і розум, це є, за тим шал і розум стоять такі постаті, як Аполлон, бог світла і гармонії, розум. Ясний, до речі, ми кажемо дискусія, то це дискусія, за словом дискусія, образне слово, воно розганяє хмари, ми тоді чітко бачимо, сонце світить, ми чітко бачимо. Так що Аполлон, бог світла, чистого розуму, ну і Діоніс, це сп'яніння, це якісь такі глибинні хтонічні сили, які дають людині оце загадкове натхнення. Поєднання одного і другого дає поезію Антонича. Ну, я собі дозволю прочитати з Еврипіда. Де воно тут є, прошу. Так.
Це в останній поезії, в останній поезії Еврипіда. Еврипідові було 90 років, коли написав свою поезію «Вакханки». Як не диво, в такому віці Еврипід написав дуже пристрасну палку, драму, яка пульсує пристрастями, і там, власне, є зіткнення розуму і шалу, розуму і шалу. Тільки я прочитаю якийсь пасаж, який може ілюструвати шала. Це вакханки, які гасають сосновим лісом, де є випари оцієї живиці, вони сп'янілі, супутниці вакха. Ось як звучить цей пасаж із хору вакханок у перекладі. Грає земля молоком і вином, і бджолиним нектаром, сіється цінних пахощів дим, буйно рине вак, тирс піднявши вогненні рини, і закликом співом ген веде ошалілих через гори яруги, лиш вінким його волоссям вітер має, окликає всіх раз по раз на бігу, гей до мене, вакханки, гей до мене, окрас от молу золотоплинного, гулко гримучими бубнами славте Діоніса, славте вакху хвала, скрізь хай луна, Бога звеличуйте, співами повними шалу фракійського, солодко флейта священна і так далі. Ну, це от пасаж, який з такими ручкими розірваними ніби ритмами, коли вони задихаються в бігу, виявляється свою п'янілі, свій шал, свої натхнення. Ентузіазм. Ну і знову ж таки один пасаж, який може ілюструвати розум, просвітління. Наш Бог, паросток Зевса, забав прагне веселих, любить злагоду щедру добром, опікунку юнацтва, богачеві і в Богому рівну змогу дає вином безтурботно втішатись, а не любить того, хто не дбає, щоб мило спливли людині дні та завабливі ночі. Тому від пихатої зарозумілості умій триматись далеко. І ось дуже важливі слова, які я дуже часто згадую. Чим люд найпростіший живе, що він хвалить, тим радив би я керуватись. Еврипід, пройшовши всі філософські школи, найглибинніший мислитель давнини, ось таку просту виголосив просто істину. Чим люд живе простий, що схвалив він, тим радив би я керуватися. Оце чистий розум, здоровий глузд, який протиставляється цьому вахічному шалу. Ну і так твориться поезія. В рамках одної поезії маємо, одної драми маємо ці пасажі. Так що в такому товаристві йшов Антонич, і так, очевидно, він переймав, і так його визрівало його поезія. До речі, щодо цих ритмів, які зазвучали, Антонич постійно шукав ритмічного оформлення своєї ручкої думки, яка поривалася, яка випереджувала ці його форми. І дуже часто ми бачимо, власне, оце, що, якщо так говорити, примітивно, зміст і форма, в нього дещо йдуть, розриваються, тому що його думка випереджує, а форма начебто наздоганяє. І це пошуки форми, пошуки вираження. Всі ідилі, які я прочитав, ви зауважили, простежуються, звичайно, дактилічні, хоча й дактилі, але ритміка Антоніша надзвичайно різноманітна, і навіть в ритміці дуже часто спостерігається наслідування, намагання десь вловити якісь елементи античного вірша, такого не гладкого, а такого, власне, складного і сказати б, невпорядкованого на перший погляд. Ви казали про визрівання, от я собі подумав про те, що насправді, коли ми говоримо вже про такого рівня паралелі, то це вже є якийсь вищий рівень. Але насправді Антонич починав своє знайомство з античністю, очевидно, в гімназії, та навіть не очевидно, а таки точно, і в університеті поглиблював. І є відомо з його документів, з його різних рукописів про те, що твори Лукреція, твори Горація і, зрештою, всіх інших античних класиків були в програмі гімназії, і його іспит з латинської мови, гімназійний випускний, полягав, власне, у читанні окремих уривків текстів. І я собі одразу згадую, як ви критикуєте нашу освіту, наше навчання, зокрема класичну філологію,
яка часто ґрунтується на зазубрюванні, визубрюванні, вистукуванні, застукуванні, і є далекою часто, не завжди, до розуміння якихось глибин. І от цікаво, як на вашу думку Антонич оцей пройшов шлях від такої звичайної традиційної гімназійної освіти до вже вищих рівнів тих творчих паралелей на рівні мотивів, сюжетів, тем. Ну, в якому стані наша освіта, зокрема класична, це залежить від загального стану нашої освіти, від плану, які нам зверху надкидають, це ж складне питання, але ясна річ, що треба ламати ці рамки якоїсь такої застиглості, штивності, бо це, власне, матеріал, який прагне якогось широкого простору і динаміки. Щодо освіти, то, наскільки я знаю, Антонич спочатку вдома, правда ж, домашню освіту мав якось. І взагалі атмосфера дому, мабуть, впливала на нього, то домашня освіта, потім гімназія і потім університет. Ну, гімназія давала потужні знання мови, передусім, реалій класичних, але не давала, звичайно, цього бачення самої лабораторії античної поезії, мови образів. То Антонич, швидко, сам до цього доходив. В цей час, коли Антонич вчився в Львівському університеті, це було 28-33 роки, там були відомі, видатні філологи, в основному поляки були, це Станіслав Вітковський, Річард Ганшинець, відомий філолог, Смолька, Ян Смерика. Очевидно, Антонич користав з їхніх занять і добре знав мови. От, а з українських філологів щось на той час, якраз коли Антонич вчився, мабуть, нікого не було такого. Свінцівський Ларіон прийшов пізніше. Тоді не було українців серед професорів. Ну так, але в 34-му році Ларіон Свінцівський прийшов, але це вже було пізніше. І я думаю, що Антонич дуже багато працював сам, самостійно з собою. От і якось сам доходив до розуміння цих глибинної поетики античних і цих поетів, які йому очевидно подобалися. Так що, але це цікаве питання, тому що дійсно. А ще одне, коли я думаю про Антонича, я згадую не тільки тих, про яких я вже сказав, про Овідія, там Лукреція, Горація, я згадую передусім римських елегійних поетів, це Гал, з якого збереглися такі фрагменти, Тібул, Проперсій, всі вони, як і Антонич, відійшли світу десь 30 років, около 30 років. І всі вони, немовби, спішили жити. Ну, величезні філологічні обрії всіх цих елегійних поетів, які я згадав. І так само у Антонича, спішали вони, ну, ви знаєте, що їхній вік короткий, так само і Антонич, просто неймовірно, скільки за такий короткий час, який він міг прозріти якісь такі філософські глибини життя, над яким він думав. Його поетика, в його поетиці, насамперед, треба відмітити метафоричність його мови. Кожною метафорою він пробивається в якісь такі, щораз глибше і глибше проникає в філософію життя своєї. Коли ви розповідаєте про античних, то одразу виникає слово класика, і одразу хочеться зазирнути до етимології. І зрозуміло, що це означає взірцевий, класикус взірцевий, так? Часто ми класикою вже позначаємо наші нашарування стосовно неї, так? Там заїжджений, той, який набрид, а насправді зовсім ні. Свіжий, новий, завжди актуальний, і це, зрештою, ваша концепція класики. Але, зрештою, класика теж фігурує на рівні, наприклад, версифікаційному, тобто віршовому. І Антонич в цьому плані дуже класичний, він є прихильник такого традиційного класичного вірша. От що ви про це можете сказати? Ну, я не знаю. Я б сказав, що неокласики передусім були дуже такі. Ну, звичайно. Неокласики, тому, скажімо, Зеро тримався, Сонету тримався,
тримався Елегіна Дистаху. А Антонич, я кажу, він постійно шукав нових форм, нових виразів, нової ритміки. І, власне, тим, мабуть, він і відрізняється від, скажімо, від неокласики, які працювали в чітко окреслених віршових формах. А Антонич постійно шукав. Але, наприклад, його «Зелена елегія». «Зелена елегія» написана Елегійним Дистихом. І якось, коли я читав «Зелену елегію», Елегійний Дистих, я звик до античних поетів, і мені якось так дивно було сприймати цей матеріал Антонича, таке його цілком відмінне від античних світовідчування, світобачення в рамках традиційного класичного вірша. Але ця елегія дуже гарно написана, і вірш дуже такий... Без всяких таких, ніде не читаєш, ніде не спікнеться, читає Елегійний Дистих саме так, як він повинен читати. Так що він володів дуже добре цим. Але я ще раз кажу, мене здивувала відразу наповненість Елегійного Дистиху саме матеріалом Антонича, який дуже, дуже інший, скажімо, від світобачення античного поета. Це саме той момент, коли я вас попрошу виконати моє прохання і все-таки прочитати цей текст. Може, весні, але... Та він не такий вже й великий. Це гімназійне його враження, так? Так. Це якраз до теми освіти. Зелена елегія. Я ще раз кажу слово «зелене» ключове. В колористиці Антонича слово «зелене» ключове. Бо це молодість, це сила. Ось і слово «зелене» дуже часто в нього єднається з червоним. Про це ми ще скажемо. «Зелена елегія». Стільки минуло вже днів, полотном забуття їх накрито, нині вже інший є світ, може, зісталось клейно. Іноді виймо старий, запорошений з віршами зшиток, замкнений в шафі від літ, так це було вже давно. Наша гімназія, тут і не треба читати, бо інакше розміру не буде, через апостроф. Наша гімназія стояла на схилі малого узгір'я, жовта дорога вела просто до річки униз. В осені день кучерявий дощем тут приїхав із гір'я. Всюди лежала імла, в вухах тріщало, мов хмис. В сивій задумі присіли кіцьком почорнілі доми та тяжко схилили руді гонтові темні чуби. Вуличка сміттям обросла, мов мохом, літами немита, скривлений з віку й біди комен, мов бляха труби. Річка в долині віддихала холодом, запах води плив. Гори нагадував й ліс, влі теплий день весняний. Хвилька ламутних із-під льодового покривала виплив, разом із кригами ніс перші дітвацькі щасни. Неба півколо та жовті шкільного городу ромбоїть, плід із широких делин кілька зелених смерек. С'юксів ватага малиху завзятим розігріта бої, тінь упродовж деревин від баркана в поперек. Промінь заблуканий нишпорив похопцем по коридорі, сонце усмішка рясна рідко впадала у глиб. Тихо весна заглядала віконця мутні непрозорі, і в серці співала весна краще від цієї зашип. Під абажуром з бібулки зеленої полум'ї маєв, в нафтовій лямпі малій буцім хотів би втекти. Хлопець похилений в захваті німо над книжкою Майя, мріяв про безкрай землі, про невідкриті світи. Пташка співала, мальована на паперовій тапеті, тихо проходив тут день кроками сірих годин. Мухи дрімали в задумі в кутку на старім табуреті, а на підлогу зі жмень вилетів сон не один. Понад дахами хмарин розіп'ята муслінова верша, провесна та ловина шуме далекий сосон, наче весни усміх перший є вірш і дівчина перша, спомен роса весняна, щастя забутого сон. Вечором місяць на стелі, неба підвішена лямпа, срібній на хмарі пожар, срібній на місті муслін. Гомін пісень у заулку об стіни, мов краплями ляпав, жалісний бренькіт гітар, вривчатий спів мандолін. І кучерявилась просива курява над половими міддю стрічками доріг, що відлітали до гір. Спомен тих днів, моджерельна вода не раз
не раз душу вже вимив, вчора, тепер і торік був, як потіхай докір. Час проминав молодеших пригод і змаганнів і бесід, вже протікає до дна, вже щораз глибше полин. Знаю тепер вже, що кожного серця окремий є всесвіт, кожного правда одна, правда зелених хвилин. Ось закінчується правдою зелених хвилин. Десь тут я такий цікавий, зараз, де це є цей, бачите, я собі там помітив, забув дома. Де ж цей рядок є? Ну нічого, так, прошу. Тут є такі два ключові моменти. Перший момент, може пан Андрій ще знайде, це колір зелений. А другий ключовий момент – це елегія. Так само, як раніше було в зеленій Євангелії, що для нього важливо і Євангеліє, як певний такий, ну, майже канонічний корпус своїх уявлень, але і колір зелений. Тобто його Євангеліє зелена і його елегія зелена. І хоча Антонич дуже любив цей жанр елегія, і зрештою ми з повним правом можемо сказати, що він його розвинув, модифікував. Навіть автори літературознавчого словника-довідника це відзначають. Це вже багато що значить. От. Але йдеться про те, що цікавіші і більш ключові елегії Антонича є в збірці «Три перстені». Мабуть, ви пригадуєте елегія про ключі від кохання, елегія про співучі двері і три елегії з перстенями. Перстень ночі, перстень пісні. І який останній? І перстень молодості. Дуже дякую. Але мені здається, що саме оця елегія така показовіша і цікавіша для дослідження, бо теж от показує цей колір зелений. От, пане Андрію, мені цікаво ваші спостереження про кольористику Антонича. І про зелений, і не тільки про зелений. Ну, я вже говорив при елегії, я вже говорив, там відмічав ці контрасти білого і зеленого, білого і синього. Ну, і, зокрема, мені запам'ятався оцей цікаве зіставлення зеленого і червоного. У Антонича є, здається, зелена пожежа, чи щось таке, мені здається, так? Чи полум'я зелене, щось таке, полум'я зелене. Ось, коли ми дивимося на червоний колір, зімкнемо очі, ми бачимо зелене, так? Ось, як дивимося на зелене, ми бачимо червоне. Ці кольори якось так дуже часто у Антонича зустрічаються. І в Горасі я згадую місце, де він говорить про вогонь Етни, вогонь, який виривається з Етни, ручки, вогонь по латиною це «флямма віренс». «Флямма» – це полум'я. А віренс – це сильне, але віренс має ще значення зелене. Ось знову ж ця гра зеленого і червоного і в Горасія, і в Антонича, він це дуже любить. Ну, колористика в Антонича дуже цікава, це треба було б просто окремо, може хтось і писав, я думаю, про колористику Антонича. Писав. Я вважаю, що колористика Антонича дуже багато теж від колористичних ефектів античної поезії. І з цього ж таки Горація є всім відомий вислів, що поезія як картина, ut pictura poesis. Якщо ми цей вислів достосуємо до Антонича, то його поезія – це картина, це імпресіоністи, правда? Це імпресіоністи, це сюрреалізм, імпресіоністи. Там, власне, є гра кольорів, і, власне, там треба шукати ось Антонича колористика, як дійсно його любов до поезії, його любов бавитися в ках кольорами, надзвичайно інтенсивними кольорами, такими, які викликають якийсь такий, я б сказав, стрес читача, різкий контраст кольорів, який будить нашу уяву, загострює думку і на якомусь образі. До речі, про кольори, якщо говоримо про відчуття, про зір, я пригадав собі дуже цікаві, в Яна Амоса-Коменського є, в його великій дидактиці є дуже цікава така думка, що наші відчуття, зір, слух і всі інші, це не мовби 5 розвідників, які біжать в світ, а тоді відують, що там у тому світі, як воно, що там, і повертаються, і доповідають людині, і людина вже своїм центром, так мовити, наукових досліджень, все це опрацьовує цей матеріал. Так ось Ірина Вільді, здається, говорила, що в Антонича, мов би, було 100
100 очей, правда, було таке 100 очей, 100 вухо, що він сприймає так світ, нам треба пальцем показати, а він ніби має ці відчуття помножені в багато десятків разів. Але відчуття ще самі мало. Хто це казав? Геракліт, здається, казав так, що поганими свідками є очі і вуха людини, коли душі у них варварські. Тобто душі непросвічені, душі невиховані, то не поможе ніякий загострений зір і слух. А Антонич, власне, дуже акцентував про дидактичну функцію мистецтва, правда? Дидактична функція мистецтва. Він багато про те говорив, що людина, залучаючись до творчості, читаючи, власне, поезія виховує людину, і він з тими східцями піднімався в своїй творчості, і, звичайно, читач повинен тими східцями підніматися, щоб бачити оцю його мислення поетичне, філософське поетичне мислення, метафорами, як він проникає в цю дійсність і як він намагається пізнати і передати читачеві органічну єдність всього світу. І, як казав Дмитро Васильович, до речі, дуже передмова до цього видання 67-го року Дмитра Васильовича Паличка, дуже, дуже ґрунтовна, дуже цікава, дуже багато цікавих там думок. Але знову ж таки, про античність там майже немає згадки. Ви казали про дидактичність. Нас, звичайно, треба робити уточнення, бо часто ця виховна функція мистецтва є тим, що відштовхує. Але тут треба зрозуміти, що Антонич, як і багато хто, коли говорить про виховання мистецтвом, говорить не про використання мистецтва в цілях там, ідеології, політики, чи якихось конкретних ідей, а про те, про естетичне виховання, виховання смаку. І він говорить про те, що мистецтво вчить саме собою. От. А ще він десь так проговорюється в одній зі своїх статей про те, що той, хто не сприймає мистецтво, може бути прирівняним до хворої людини. Тобто неспроможний. Звичайно, це такий в нього був радше іронічний жарт. А я от хочу ще таке концептуальне питання поставити. Звичайно, я повний невіглас, але мені так здається, що можна виділити взагалі в світі античності, в античній культурі такі дві лінії, так? Якось так дві такі... Два погляди можна на античність мати. Перший – це, от, власне, міфологізм, міфи, так? Уявлення, можливо, такі первісні, уявлення про світобудову, про людей, про зв'язок людини і природи. Це є особливо ці міти метаморфоз, якась така от дволикість, можливо, пов'язана з от напівтваринним, напівлюдським, напіврослинним, напівлюдським. А з іншого боку, це є античність, це є розвинута така цивілізація, де пропрацьовані в мистецтві якісь найтонші аспекти людської душі, взагалі духовного існування людини. Це є неймовірні можливості мови, це є експерименти з кольором і зі всім іншим. І здається, що в Антонича є насправді і одне, і друге. Тобто в нього є метаморфозність, в нього є зв'язок космосу і вод, в нього є розуміння світу як єдності людини і природи, власне, в контексті оцих прапервнів. В нього є якась така постійна кореляція поетична між космосом і водою, між людиною і зірками, між рибами і звірятами. Але з іншого боку, в нього теж є експерименти з кольором, в нього є якась така витонченість описів духовних станів. От якось так. Чи можна взагалі в такому напрямку це бачити, чи це я собі так вигадав? Чи дійсно, от, на вашу думку, є в Антоничі оці такі дві такі лінії античності в еволюції, в розвитку, від такого найбільш первісного до цього такого високого, цивілізаційного? Ну, звичайно, що так. Вже ж на прикладі цього першого елегії, який я зацитував, видно, як античний матеріал, як набирає нових вимірів, нових форм в Антонича, і як цей античний матеріал служить для його особистих якихось таких філософських концепцій і допомагає йому йти далі. Звичайно, що так. Там щодо колориту, то я пригадав собі, от є в Антоничі, наприклад, «Зелена зоря», ви сказали, правда? «Зелена зоря», тому
Ну і щодо, ще раз я вертаюся до ритміки античної, до пошуків Антонича, вираження свого, то в нього є, скажімо, є фрагменти, де він буквально повторює ритміку Шевченка, скажімо. В нього є такий пасажик невеликий. «Вітер оре, синє море, корабель гуляє, чорна галка, кличе палко, близько вже земляє». Ось це повторює ритміку Шевченка, це «Гамалію серце мріє», знаєте це. Ну і знову ж таки колористика «Синє море», «Чорна галка». Та, звичайно, що заглиблюючись в античний матеріал, Антонич, безумовно, йде далі і стає справді оригінальним поетом, бо він цей матеріал використовує в своєму баченні, в своєму відчуванні. Це різниця між тим в лапках «чужим» і своїм зовсім затирається. Це вимагає окремого дослідження. Звичайно, дуже цікаво, як античний матеріал, який є тут, як він працює для вираження суто властивого Антоничу світовідчування і світобачення. Коли ми з вами спілкувалися кілька днів перед сьогоднішньою публічною розмовою, то я поставив вам питання, чому ніхто не звертав увагу на паралелі поезії Антонича з античністю. І ви сказали фразу, яка насправді тільки підтвердила багато інших аспектів сприйняття Антонича. Його наскрізна оригінальність. Свого часу я дійшов висновку до того, такого, що оця його наскрізна оригінальність, неповторність поетичного обличчя відволікала, наприклад, від уваги до його прози, до його інтелектуальних есеїв, зрештою, до дослідження біографії. А тут, очевидно, ця оригінальність посприяла тому, що важко було знайти оці античні коріння, оте античне коріння. Але, напевно, що є ще й інша причина – необізнаність сучасного читача з античністю. Ну, я думаю, мало хто може гратися в такі філологічні ігри дослідження, коли може виловлювати легко алюзії, бачити ремінісценції. Це ж рідкісна птиця тепер сьогодні, такий гравець. Франко в передмові до своєї збірки «Мій і Змарагд» цікаво пише про те, що якщо хтось не може нічого робити свого чи краще, то хай вже він там досліджує, хто в кого що запозичив, і хто в кого що взяв. Бо він так мовити може. Але тут є дуже велика різниця між запозиченням і засвоєнням. Це зовсім різні речі. Ми говоримо якщо ми говоримо про Антонича чи про іншого поета, то нам конче потрібно подивитися його творчість у тяглості тем, тяглості ідей, тяглості образів. І тоді його творчість нам постає в цілком повнішому і цікавішому звучанні. Так що одна річ – вишукувати те, що є запозичено і що є неорганічно в даній творі, а інша річ – простежувати генезу самої думки, самих образів. І коли ми дивимось на тяглість поетичної творчості і в тій тяглості дивимось на Антоніша, то тоді це зовсім інша річ. І це такі дослідження, мені здається, надзвичайно цікаві і потрібні. Ну і якщо ми всі тяглості подивимося на творчість, вмонтуємо, так мовити, грубо кажучи, творчість Антоніша в цей процес поетичний європейський, то ми побачимо, як багато оригінального є в Антоніша, що мало хто з поетів спромігся так гарно по-своєму сказати той матеріал, який він перейняв і від античних поетів, і від Шевченка, від інших, від народної пісні, і від міфології, і так далі. Є Горація, в поетичному мистецтві Горація дуже цікавий рядок, де він, поет, говорить, якщо по-латині, це «difficile est proprie communia dicere». Дуже важко по-своєму сказати спільне надбання, те, що є спільно для всіх, сказати по-своєму, сказати так, щоб цей матеріал, який є спільний для всіх, він зазвучав так, щоб ми
бачила, що це дійсно оригінальний великий поет. Ну, взагалі, оригінально в чистому вигляді нічого немає і бути не може. А от Антонич, ми кажемо, коли Антонич, оригінальність Антонича, це його потужне, його особисте бачення, його душа, його сприймання, його колористика, те, як він міг це спільне надбання словами Горація подати по-своєму і зробити ряд кроків вперед у проникненні в природу речей, якщо говорити вже окреслюємо образами. Дуже дякуємо панові Андрієві за справді цікаву бесіду і цікаві ракурси. Те, що сьогодні тут відбулося, зрештою буде відбуватись далі, можна вважати початком чогось більшого, не тільки серії зустрічей, присвячених Антоничу в домі Франка, але також, можливо, якоюсь більшою книгою, де би був зібраний матеріал, пов'язаний з рецепцією Антонича. У 1989 році у Львові вийшла книжечка, яка називалася «Весни розпіваної князь». Це був збірник різних матеріалів про Антонича. Упорядниками цієї книги були Микола Ільницький та Роман Лубківський. І, очевидно, за той час, за тих 25-30 років, назбиралося дуже багато нових досвідів сприймання Антонича, різних. І ці досвіди, по-перше, сповнені такої якоїсь приватності, так, перепущення через себе, через дослідницьку призму чи через мистецьку призму. А по-друге, вони є тільки підтвердженням того, що біографія Антонича насправді не закінчувалася. І хоча вона мала якісь конкретні виміри в місцях, містах, селах, якихось конкретних моментах, які ми можемо зловити, схопити в міському просторі, але вона, власне, продовжується в тих сприйманнях. І очевидно, що важливим таким аспектом і неминучим аспектом актуалізації Антонича є також синестезійний момент. Момент, коли на одну територію сходяться різні мистецтва. Відомо про те, що сам Антонич був також музикантом і малярем. Інша справа, що музика і малярство залишилися в нього як хобі. І він, зокрема, брав участь в театральних постановках аматорських у Львові на Ливандівці. А малювання, зрештою, він трохи закінчив у гімназії, потім не продовжував, але малярськість і музичність, така звуковість його поезії є всім нам добре відома, і це теж своєрідна метаморфоза. І я би зараз хотів всіх вас запросити до продовження нашої події в сусідньому залі. Будемо мати таку невеличку перерву, 5 хвилин, поки перейдемо всі праворуч від мене. Там є двері, літературна експозиція. І зараз маємо в гостях в домі Франка шкільний театр Українського католицького університету, який називається «На Симонових стовпах», які сьогодні запропонують нашій увазі виставу «Зелене Євангеліє» за мотивами поезії Антонича і на основі лемківських пісень. Режисером цієї вистави є Євген Худзик. Роботу зі співом провадила Зоряна Дибовська, а сценічний простір забезпечила Дарія Альошкіна. Тому зараз переходимо, мандруємо нашим домом, але подякуємо спершу панові Андрієві за справді його надзвичайно цікаві спостереження, які, сподіваюся, виведуть нас на нові овиди.